Останні матчі футбольного клубу «Полтава» радують уболівальників гарними результатами. І хоча останній поєдинок у Харкові футболісти програли та показали непоганий футбол, домашній матч із Буковиною ще раз довів – Полтава на правильному шляху. Гра нам тяжело вдалася. Та в першому таймі у нас чуть-чуть не вийшло агресивна гра в атаки. Где-то чуть-чуть много теряли, много ошибок делали, видать, переживали, конечно, ребята понимали, что игра будет непростая. Команда очень хорошая, организованная, играющая команда. И, скажу, было непросто с ними. Но во втором тайме мы сделали немножко замены, которые удачно вошли в игру ребята и, в общем-то, сделали агрессивную, агрессию сделали в атаке и, в общем-то, добились волевой победы. Гол 18-річного Владислава Бугая наприкінці першого тайму вивів гостей уперед. Груба помилка у захисті і здобути 3 очки у матчі полтавцям стає все важче. Аби відігратись, у них було 45 хвилин другого тайму. Та виявилось, що достатньо і 5. Спочатку Зеленевич замкнув подачу з флангу на 67-й хвилині, а на 72-й непорозумінням у карному майданчику буковинців скористався Дегтярьов. Мені нічим переконати моїх футболістів. Я вважаю, що ми були краще сьогодні Полтави. Никогда не говорил за судей, честно, никогда в своей тренерской карьере, но когда неадекватный человек ломает игру, вот, и просто теряет нити игры, ну вы меня извините, так не должно продолжаться. Вот, и я считаю, что просто судья поломал сегодня игру. Ну и естественно, конечно, мы сами не должны были в тех моментах, которые забивались мячи, терять концентрацию. Завдяки перемозі полтавці вийшли на 11-ту сходинку турнірної таблиці. Наступну гру городяни проведуть 21 вересня. У рамках розіграшу Кубку України на стадіоні «Локомотив» вони прийматимуть команду прем'єр-ліги «Зірку» з Кропивницького. Дмитро Панченко та Ігор Ізотов, полтавські телевізійні новини.